Ми знаходимося на вулиці Енергетиків у Вигоді. Саме тут 17 лютого лапа автомобільного крану зачепила дитину. Про це розповіла бабуся хлопчика. За її словами, це сталося, коли він повертався додому зі школи. Місцева мешканка Катерина Кундилевська розповіла, що наразі збирають матеріальну допомогу для сім'ї дитини. Приїжджав кран, і з цього крана злетіла опора, і дитину попала в голову. Не доходя, десь метрів 20-30 додому він не дійшов. Збираємо гроші всім селом, збрасуємо там на лікування. Хлопчик перебуває у стані середнього ступеня важкості. Про це розказав В'ячеслав Дабіжа, нейрохірург обласної дитячої лікарні, де зараз знаходиться травмований. Діагноз у нього – відкрита черепно-мозкова травма, ушиб головного мозку, перелом костей своду основання черепа. Зараз стан його стабільне, так що здоров'ю, життя поки що його нічого не вражає. Подію кваліфікували як порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ним керують. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами до 3 років. Автомобіль вилучено на експертизу для з'ясування причини самовільного відкріплення висувної частини. Юлія Цух, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.